Яке вони мають право замкавіше? Тому поки ще діти в лісі сидять, бо не будуть на двері це дивитися. Діти так сидять, з дітьми не замикне. Саша, йде, може, Софію забере звідти. Вона он до біля твої мами. Вона не в хатині, вона там. Десь біля твоєї мами. Я тільки що, вон вона стоїть за мою Катю. Іди, може, забери її звідси. Да, он прямо, дивись. Іди, забери її. Бачиш? Прямо, якраз напротив тебе. Іди, забери її звідси. Саша, а де твоя Софійка? Ти що мов тій толпі? Іди, забери її. Дай, забирай. Прямо йди.